Упродовж останніх кількох днів коронавірусна хвороба забрала ще 30 життів на Донеччині. За минулу добу, 21 квітня, лабораторії повідомили про 847 хворих. Найбільше нових випадків – 188 в Маріупольській територіальній громаді, ще 144 у Слов'янській, 105 у Краматорській, 66 у Торецькій, 59 у Бахмутській, 50 у Костянтинівській, 38 у Добропільській, по 31 у Дружківській та Нікольській громадах. Загалом, з початку епідемії COVID-19 на Донеччині діагностовано у 74 450 осіб, 56 803 пацієнти одужали.